Хмельницький з бюджетом. На наступний рік містяни почали отримувати першу 1000 за щеплення. Та коли стартує ялинковий ярмарок? Про важливе і цікаве в наших новинах. Добрий вечір. Кропивницький в 2022 рік йде з бюджетом. Депутати міськради затвердили сьогодні головний кошторис року. Доходи Кропивницького складуть 2,7 мільярдів гривень, більша частина яких – податки з наших доходів. Понад половину грошей витратять на освіту, на медицину виділили 102 мільйони гривень, 40 мільйонів запланували витратити на культурну сферу, на ремонти доріг та житлового сектору заклали 349 мільйонів витрат. На будівництво та інвестиційні проєкти – 77 мільйонів гривень. Дякую. Шановні колеги, ми щойно прийняли бюджет на наступний рік. Це не просто цифри, це значно більше за смислом, за планами. Це своєрідна фінансова конституція нашого міста. Реанімації Кіровоградщини заповнені наполовину. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я. Із 84 ліжок на сьогодні зайняті 43. Ситуація з ковідом в області контрольована, вважають медики, але в разі необхідності готові до розширення госпітальних баз. 5 реанімаційних ліжок додатково облаштували цього тижня. Будемо дуже надіятись на те, що дійсно динаміка захворюваності, завантаженості ліжок буде зменшуватись, але тим не менше ми готові до збільшення за необхідності, в принципі, як і чисельності ліжок в існуючих госпітальних базах, так і чисельності самих госпітальних баз. Пункт щеплень від коронавірусу для породіль та вагітних відкрили у Кропивницькому на базі міського пологового будинку. Без черг і довгих очікувань вакцинують охочих щосереди. Медики запевняють, жодних протипоказів до щеплення через вагітність немає, тож закликають майбутніх мам і породіль щепитися від коронавірусу якнайшвидше. Детальніше Анна Гончаренко. На 25-му тижні вагітності кропивничанка Ольга Чмаріна, попри вагання, вирішила вакцинуватися від коронавірусу. Перше щеплення отримала в пункті вакцинації пологового. Страшно захворіти, оскільки є летальні випадки у вагітних, або ж негативний вплив перебігу хвороби на здоров'я дитини, тому вирішила, налаштувалася і прийшла. Вагітних вакцинують Pfizer-ом. Катерина Боса – молода лікарка, щойно вийшла з декрету. Дитину досі годує грудьми. Теж вакцинується, адже сподівається, що вакцина захистить ще й малечу. Зараз я ще годую грудьми. І з боку медицини, якщо розглядати це питання, то щеплення, для чого ми робимо щеплення? Щоб виділялися нашим організмом антитіла. І ці дитині не потрапляє сама вакцина, дитині потрапляють з молочком уже антитіла. Тобто вона по факту вже отримає якусь долю імунітету від мене також. Окремий пункт вакцинації для вагітних організували в пологовому, або вберегти жінок від скупчень людей в інших пунктах. Щепитися тут можна щосереди за попереднім записом. Это настолько удобно, ну, любому человеку, а тем более беременной женщине, вот прийти чисто, аккуратно, тепло, не стоять, не толкаться в очереди, сесть и в порядке очереди получить ту прививку, которая действительно предусмотрена, от которой мы спасаем, по сути, и ее жизнь, и жизнь ее ребенка. Нині на Кіровоградщині від COVID-19 щепилися 77 вагітних. Якщо охочих вакцинуватися побільшає, робочих днів пункту в пологовому збільшать. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Рік роботи на посаді. Міський голова Олександрії Сергій Кузьменко прозвітував про результати першого року роботи. Що вдалося і що далі в планах, знає Євгенія Ніколаєва. Майже 180 мільйонів гривень було залучено у розвиток Олександрії з бюджетів різних рівнів протягом року. Основні видатки – реконструкція інфекційного і будівництво приймального відділення лікарні. Капітально відремонтовано Кіровоградське шосе та кілька вулиць. Наступного року цей перелік буде розширено. Ми робимо проєктну кошторисну документацію і вулиця Міліцейська, враховуючи там от двір нижній, да, якийсь там паркінг, облаштування і з виходом на Соборний проспект, да, ми хочемо побудувати таку вулицю. Також в планах 22-го року, як я і говорив, є
мікрорайони, які знаходяться не в центрі міста, це Заводський наш мікрорайон. 23 мільйони гривень у розвиток інфраструктури міста вклали інвестори. За їх кошти реконструйовано місток у 14-му мікрорайоні, облаштовано сквер біля пам'ятника Кобзареві, триває реконструкція у парку імені Шевченка. Якщо в минулому 2020 році було інвестовано футбольним клубом 10 мільйонів гривень в парк Шевченка, то цього року ця цифра в два рази більша, це 20 мільйонів гривень. Ми в цьому році побудували фонтан, ми в цьому році завели сучасні нові комунікації на територію парка, ми збільшили, скажімо так, промінадну зону. Наступного року очікують нові інвестиції. Почнуть будувати спортивну криту арену і епіцентр. Це 70 мільйонів гривень інвестицій, це 70 нових робочих місць, це додаткові доходи до нашого бюджету, ми їх скромно оцінюємо там в 5-7 мільйонів щорічно. Зростатиме наш бюджет завдяки діяльності цієї компанії. Вирішується питання щодо створення комунального автопарку. Придбали турецькі автобуси. Ми придбали сучасні автобуси, ті самі 12 метрів. Я говорю 12 метрів, це розмір автобуса. Ось європейська якість, які їздять в Турції, які їздять в Канаді, які їздять в Сполучених Штатах Америки, які їздять в багатьох європейських містах. І вже дуже скоро такі автобуси будуть їздити в Олександрії. Через адмінреформу минулого року на межі закриття опинилися районна бібліотека та лікарня. Ці заклади на баланс взяла міська рада. Тепер місто має додаткову медичну базу, інформаційно-туристичний центр і ще один музейний відділ та бібліотечну філію. Завершується реконструкція Олександрійського театру. У планах відкрити кінотеатр. Я звертаюся і буду звертатися до компаній, які готові приїхати, робити бізнес в нашому місті, встановити обладнання і щоб олександрійці ходили в кіно. На запитання щодо нереалізованих планів Сергій Кузьменко відповів жартом. Кожної людини, кожного керівника планів завжди є більше, чим можливості. Тому все, що не встигли сьогодні, зробимо завтра. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стежак, телевізійні новини, СБН. Тисячу від Зеленського почали отримувати жителі Кропивницького. Отримати ці гроші може кожен вакцинований від коронавірусу двома дозами. Для цього потрібно оформити картку «Є-підтримка» в одному з банків-партнерів програми, після чого у додатку «Дія» в розділі «Послуги» надіслати запит. Кропивничанин Іван Шишкін пройшов реєстрацію два дні тому і от сьогодні отримав свою тисячу. Оформить очень быстро, это буквально там пару кликов, все, как говорится, оцифровизировано. А куда планируешь их в этом году? Еще даже не решил, потому что я не ожидал их так быстро получить. Ну, наверное, это будет, скорее всего, кинотеатр, возможно, куплю книги, ну, или посмотрю, куда вообще еще можно. Что даже не совсем в курсе, куда их можно вообще потратить. Час обирати ялинку. До Нового року залишилось два тижні. І вже завтра стартує новорічний ярмарок. Зимові свята не за горами, а це означає, що українці незабаром будуть обирати один із головних новорічних атрибутів. Попри широкий асортимент штучних, живі дерева не втрачають своєї популярності. Їх вирощують на продаж у лісгоспах Кіровоградщини. Яка ціна та як обрати новорічне дерево – далі у сюжеті. Лісівники рубають сосни. Вже завтра 3 тисячі новорічних дерев почнуть розвозити по точках продажу нашої та сусідніх областей. Для Нового року вони київському господарстві сосни вирощують спеціально на таких галявинах. Після вирубки дерева обов'язково чіпують. Чіпують дерева, аби покупці могли перевірити їх походження. За незаконну вирубку та торгівлю несертифікованими соснами та ялинами штраф від 500 до 5 тисяч гривень. Тому краще не ризикувати і придбати легальне дерево. Ціна в нас, значить, оптова ціна 108 гривень, це до метра. Продаємо наші ще другі ділянки такі, що до метра є. Тоді метр-півтора 129 гривень, півтора-два 150 гривень, і 2-2,5 – 200 гривень, 2,5 – 300 гривень. Однорідного зеленого кольору свіжозрубана сосна може прикрашати оселю до півроку. Ялинка ж за 10 днів починає сипатись, тож їх рубають пізніше.
Сосна, вона коли зрубана сосна, вона без нічого, вона буде півроку вас служити. Вона може стояти в хаті до весни, тільки чуть-чуть цвіт вже ж не буде такий красивий зелений. А от йолка, вона 10 днів максимум, вона більше не бажано. Її навіть зараз не бажано ще й рубати, трошки ще рановато. Придбати у Кропивницькому живу сосну та ялинку з Униківського лісництва можна буде на ярмарку у Кропивницькому біля обласного управління лісгоспу. Він стартує 17 грудня з 8 ранку. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Вже завтра займайте чергу, аби обрати найгарнішу ялинку і купити лише сертифіковану. Далі про погоду. Марія Тарасенко, а потім не перемикайте. Авторська програма Анастасії Мусатенко «По суті». П'ятниця буде з ожеледицею та мокрим снігом, тому на дорогах будьте обережні. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря протягом доби по області коливатиметься від 0 до плюс 5 градусів. У Кропивницькому вдень та вночі становитиме від 1 до 3 градусів тепла. Приходить час, коли маски не просто дратуватимуть, а ще й захищатимуть ніс від колючого морозу. Будьте здорові, до зустрічі на вітрі!